сім'я із мами, папи, ребенка. Родина з мами, тата, дитини успішно, сидячи на клумбах, викопувала наші тюльпани, які посаджені в минулому році восени в рамках акції «Подаруй квітку місту». Я викликала поліцію. Поліція приїхала дуже швидко, але, на жаль, ці вандали встигли зникнути із сумкою здобичі. На цих клумбах росте близько 5 тисяч голландських тюльпанів, висаджених волонтерами. Зараз на грядках видно сліди від лопати та покинуті паростки. Камер спостереження на цьому місці немає. Звідси вже другий рік поспіль викопують квіти. Я руки так швидко не опускаю і не здаюсь. Я руки так швидко не опускаю і не здаюся. Мої однодумці дотримуються тієї ж думки. Ми будемо висаджувати квіти, і я думаю, що наші дії з часом виховають те покоління, яке буде цінувати, по-перше, чужу працю. Придивлятиме вимоги до сучасного громадянського простору такі, щоб міська влада створювала ці громадські осередки. Заяву до поліції Ірина Скворцова поки не написала. Планує це зробити найближчим часом. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Music